привітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні знову в нашій студії депутат обласної ради, керівник групи компанії ДАК Олексій Григорович Давиденко. Вітаю вас, Олексій Григорович. Доброго дня. І сьогодні б хотіла, щоб ви висловили свої думки з приводу такої болючої для Сміли теми, як теплопостачання в місті. От як, на вашу думку, взагалі проблеми, які нині склалися в цій сфері теплопостачальній, чи дає це перспектива взагалі розвитку подальшому централізованого опалення, чи взагалі як ви бачите, яка ця система повинна бути в місті, щоб ми були з теплом і без проблем? Да, дійсно, це болюче питання, дуже проблемне питання, але чомусь так дивно на сьогоднішній день всі мовчать, ніхто не говорить, що робити, як будуть опалюватися будинки. Можливо, за те, що поки ще 27-30 градусів температура на вулиці, плюсова, на щастя. Як буде далі? Дійсно, проблема з опаленням в місті Сміла. Проблема з опаленням в тому, що центральне опалення займає майже 50%, можливо, більше будинків, осель наших смілян. І ніхто не задумується, що центральне опалення, я так би сказав, це рудимент радянської влади. Центральне опалення було дійсно в ті часи, коли були енергоносії, коштували копійки, коли не звертав ніхто на увагу на ціну газу, на ціну електроенергії, ніхто не звертав увагу на ціну труб, електродів, тому що це воно, вся держава цим фінансувалася. Крім того, центральне опалення, як правило, розвивалося в індустріально розвинутих містах, тому що тепло, теплоносій на центральному опаленні – це вторична теплова енергія. Тобто працює ТЕЦ і охолоджуються механізми, генератор, турбіна охолоджується водою, і ця вода йде як теплоносій вже на оселі. Але ж зараз ми ж бачимо, що в нас у Смілі фактично економіка не працює. Ніхто не використовує гарячої води в виробництві, ніхто не використовує перегрітого пара. Тому утримувати центральне опалення з кожним роком буде складніше і складніше. Ми це бачимо. Велика заборгованість зараз за газ, велика заборгованість навіть за матеріали, які використовуються в ремонті. Тим більше знос труб. Відновити їх зараз, фактично це нереально. Відновити цю систему, налагодити цю систему. Тому перспективою, в першу чергу, для нашого міста, в тому напрямку, де велика протяжність труб, теплопередачі. Саме мережі дуже довгі. Длинні мережі. Тому відновити, налагодити цю систему буде нереально. Незважаючи на те, що деякі керівники підтримують цю систему, але ж, знову ж таки, потрібно переходити в першу чергу на автономне опалення. Чим відрізняється автономне опалення від централізованої системи теплопостачання? Автономне опалення, в першу чергу, відрізняється тим, що на автономному опаленні від джерела теплоносія, від джерела, яке виробляє теплову енергію, до споживача мінімальна відстань. Наприклад, деякі котельні міста Сміли можна вважати, що вони є автономним джерелом опалення. Але потрібно провести модернізацію, налагодити, замінити котли. Тобто, якщо, наприклад, котельня опалює компактно розташовані будинки, то потрібно тут провести ремонт, модернізацію. В першу чергу провести ремонт і модернізацію внутрішніх систем. Тому що вони всі забиті, зашлаковані, зношені труби. А там, де відстань, ну, будемо так казати, більше 100-300 метрів, то ми просто гріємо землю. І втрачаємо теплоносій для платять. Того, щоб гріти землю, передача самого від джерела, яке виробляє тепло, до споживача. Ізоляція, заміна цих труб – це теж дуже дорого. Тут потрібно рахувати. Можливо, збудувати нову котельню для будинку – це буде дешевше, ніж ізолювати або міняти труби. Теоретично і практично в багатьох будинках, наприклад, інших міст, в першу чергу Києва, там, де будується нове житло, там дійсно є центральне опалення. Але з можливістю кожен власник оселі може собі регулювати подачу тепла. І я знаю, є такі приклади минулого сезону в багатьох квартирах Києва, які були на центральному опаленні, вони просто не включали це опалення. Тому що опалювалися місця загального користування, і була теплоізоляція будинку, бо це нові будинки, і відповідно цього тепла вистачало.
тим більше більшість час практикує, і це правильно, електроподогрів полів. І при плюсових температурах буває достатньо цього носія, щоб підтримувати нормальну температуру. І це дає можливість власнику самому обирати, так? Звичайно. За що він буде платити, звичайно. І він тепловий режим в своїй квартирі регулює. Його конституційні права не порушуються в даному питанні. Не буде скаржитись, що у всіх тепло, у мене холодно, так бо він сам. Але ж далі, от, наприклад, переход на індивідуальне автономне опалення. Ну, індивідуальне опалення – це коли власник самостійно може регулювати у своїй оселі тепло. Або включати, або виключати. В своїй оселі котел, там, так? Так, що він може сам регулювати, або в нього повністю встановлений джерело виробку тепло – котел чи колорифери і так далі. Що практично для смілих? Пусть будемо говорити, що практично не смілих. В чому виражається автономне опалення для смілих? В першу чергу це окремі будинки або окремі під'їзди, де можна це зробити єдиним циклом теплопостачання. Розділяємо на частини від виробітки, що виробляє тепло, які енергоносії виробляє тепло. Ну, про тверде паливо ми не будемо говорити, будемо говорити про електро і газ. Значить, два основних джерела для багатоповерхівок – це електричне опалення або газове опалення. А чому ви тверде виключаєте? Бо воно забруднює повітря? Чи ну, по-перше, тверде забруднює повітря, а по-друге, калорійність і дров, вугілля ми зараз такого не знайдемо для того, щоб дійсно це екологічно непрактично. А по-друге, не вистачить іменно гігакалорій тепла, твердого палива, щоб забезпечити, ну, наприклад, цілий будинок. Угу. Тому тільки електричне і газове. Але, або електричне, або газове. Далі, газове, знову ж таки, як іде процес трансформації тепла. Газ спалюється, гріє воду, нагрівається вода, і потім вода передає тепло повітрю в приміщенні. Тобто йде передача тепла через воду. Можливо, і є такі технологічні можливості, і прибори такі є, газові конвектори, нагрівати безпосередньо газ, гріє вогонь, гріє повітря. Але в жилих будинках я б не рекомендував таке використовувати. Це можна використовувати на виробництві, в складських приміщеннях, великі бази. Там. А по побутових цілях все-таки газовий котел, який нагріває воду, і відповідно йде циркуляція води по батареям. Це ефективно таке використовувати для будинків, от міні-котельня. Притом котельні можна розташовувати і в підвалі, і прибудовані, і окремо стоячі, і на горищі, на будинок, на під'їзди. Електричне опалення більш ефективне і більш продуктивне, тому що можливо використовувати електричне, електроконвектори, які променеві конвектори, які будемо казати, потужність і тепловий коефіцієнт електроенергії зразу переводить тепло в повітря. Тому тут переход одної енергії в іншу мінімальний, і ми маємо велике КПД, велику коефіцієнт корисної дії. Тим більше, поки є можливість, не знаю, як це буде далі, як наш уряд, як на це буде реагувати, але є тариф на опалення, він набагато менший, є двохзонні, трьохзонні лічильники. Тут багато нюансів, це треба регулювати і рахувати. Але, щоб з цього всього починати, потрібно, щоб всі будинки були ОСББ. Тобто, це власник, житло – це власник ОСББ, це їхній будинок, вони самі вирішують, як їм це робити, як це їм регулювати. Да, звертаю увагу на це, що це дуже дорогостоящий процес. Але, знову ж таки, я так для себе, ну я не претендую на істину, але я так для себе прорахував. Всі ці затрати, які несе зараз місто на утримання котелень, теплоцентралі, трас, ті борги, які зараз є, якщо всі ці затрати і те, що планується далі понести ці затрати, розділити на кількість домоволодінь, які опалюються на центральному опаленні, то ця сума на кожне домоволодіння набагато буде менша, ніж ті затрати, які вкласти для того, щоб зробити індивідуальне чи автономне опалення в тих будинках. Тому, якщо, наприклад, буде ОСББ і рішенням 100% власників вони бажають перейти на автономне опалення, то я б, наприклад, і я надіюся, що нові депутати, новий міський голова на це зверне увагу і прийме таке рішення,
Наприклад, для будинку потрібна деяка там сума, не будемо називати цифри, тому що ці цифри можуть мінятися в залежності від цін. Деяка сума потрібна для того, щоб перевести повністю будинок на автономне чи індивідуальне опалення. 50% це вкладають самі мешканці, а 50% дає місцева влада чи держава, вкладує в ці будинки для того, щоб зробити модернізацію цієї системи. І це буде набагато менше, майже в два рази менше, чим зараз ми несемо ті втрати, які ми кошти вкладаємо в утримання цієї центральної системи. Тим більше для всіх, всі знають, що там вже до 80 мільйонів доходить борг, так, який перенесли на міську владу. А це ж не значить, що на цьому все залишиться. Ми ж не знаємо, який буде опалювальний сезон і як все це пройде. Тому, в першу чергу, ОСББ повинно прийняти рішення 100% мешканців, що вони хочуть отримати і перейти на автономне чи індивідуальне опалення. Знову ж таки, електричне опалення, яке буде заведене на будинок, наприклад, ну, беремо під'їзд, там 20 квартир в під'їзді, 30 квартир в під'їзді. Електричне опалення, воно вже і автономне, воно ж буде і індивідуальне, тому що буде заведений кабель на під'їзд, буде розділена потужність по квартирам, і кожен сам собі в квартирі може регулювати, чи включати, чи виключати. Але ж знову таки, тут стає друге питання. Наші будинки так збудовані, що вони не розраховані, тим більше дуже слаба теплоізоляція ці будинки, і вони не розраховані на таку систему опалення. Що мережі, включив, мережі саме. Не мережі, іменно самі будинки, стіни, конструкції, перекриття, поли. Наприклад, якщо сусід виключив опалення, а інші квартири включають опалення, це буде перепад температури в самій стіні. Буде так звана перенос точки роси. Відповідно, можуть появитися і грибок, і плесень в цих стінах. Тому що і на це повинні звертати увагу самі мешканці. Тому що, якщо врахувати, якщо ми всі українці, то буде тепло у всіх, і всі будуть рівномірно прогрівати свій будинок. А якщо там заведеться один-два хахла, то він буде економити, він виключить свій будинок. І в цей момент у сусіда появиться плесень, грибок, тому що іменно цей переход температури через стіну, через покрівлю, через дах. Тут вже дуже багато нюансів будинку, культуру, так? І сам процес організації, і потрібно робити теплоізоляцію, і вставляти металопластикові вікна не дешеві, а ефективні. Тут дуже багато нюансів. Але ж це потрібно якусь роз'яснювальну роботу вести, щоб і голови ОСББ це доводили мешканцям. У нас дуже мало, але фактично, можливо, взагалі не проводиться агітаційної такої роботи. Фактично для цього і буде, і існує, і повинно існувати місцеве самоврядування. Для цього повинні працювати відділи, департаменти, які повинні це роз'яснювати, об'ясняти, а не говорити, ні, ми тільки так хочемо, і більш ніяк. Треба давати людям вибір, треба людям пояснювати, як ця ситуація. У нас якось постійно змінюються вектори. Був один керівник комунального підприємства, начебто вже починали якийсь рух до того, що будемо з'ясовувати ситуацію, будемо. Змінився знову керівник, ні, тільки зберігаємо централізоване. Тільки так, да. І оці коливання постійні, так, люди не розуміють, що їм думати, що вкладати. Є, звичайно, ми бачимо велику кількість людей, які переходять на індивідуальне. Але ж це точечно вони. Ну, індивідуальне, наприклад, буде нормально, ефективно. Тут же, знову ж таки, охорона праці, техніка безпеки, плюс аварійні ситуації. Двохповерхові будинки, там, де 8 квартир, 10, 16, 30. Да, індивідуальне опалення – це нормально. Але ж, якщо брати там більше квартир, індивідуальне опалення – це висока вероятність аварійності, особливо, якщо це газове опалення. Знову ж таки, там, де електричне опалення, я думаю, тут проблем цьому немає. Ну, знову треба заміна кабеля, заміна всієї комунікаційної апаратури. Це дуже великі гроші, дуже великі капіталовкладення. Наскільки я бачу зараз і наскільки ми от займаємося по роботі, то Обленерго йде на цю співпрацю, Обленерго дозволяє це робити, але треба збільшувати потужність. Знову ж таки, це гроші. Ну, і це такі великі гроші, і про тому же ж проєктні документація, плюс монтажні роботи. Але іншого виходу немає. Чим далі ми будемо це все дотягувати, тим більше це буде в авральному стані все робити. В авральному, так як у нас тут відбувається. І знову ж таки, так, якщо це все робиться в авральному режимі, це знову ж таки нові другі ціни, це знову ж таки не будемо ми це все встигати. І починати це потрібно, тому що це займе дуже багато часу. Іменно самі ці бюрократичні перепони. Ну, важко сказати, що це чисто бюрократичні перепони, що іменно хтось не бажає або хтось це тормозить, але це така заложена методика, що це проходить дуже багато часу. На своєму досвіду я переконався, що
Це займе десь 6 місяців для того, щоб показ першого етапу почати, і для того, щоб вже все воно працювало і законно все функціонувало. Іменно ця система вся була оформлена. Навіть цього міжопалювального сезону не вистачає, потрібно заздалегідь. Потрібно це починати вже, можливо, навіть в опалювальний сезон. Зараз нема обмежень таких, що обов'язково потрібно спочатку відключитися від центрального опалення, а потім робити автономне опалення. Можна це робити зараз. Є центральне опалення, але можна подати заявки, можна звернутися за збільшенням потужності і все паралельно все це робити. Але ж у людей нема гарантії, що їм потім дадуть дозвіл на відімкнення від централізованої. Вони вкладуть гроші в системи. Діло в тому, що дозвіл – це, як сказати, це порушення конституційних прав людини. Так, якщо я, наприклад, один хочу відімкнутися у будинку, це не можна так зробити. Але якщо будинок, всі жильці це бажають відімкнутися, то ніхто не має права перешкоджати цьому. І якщо там система не настроєна, або там йде розбаланс теплоносія, це проблеми керівництва і інженерів на тій станції, на тій службі, на тому ТЕЦі, де вони працюють. Але якщо бажає будинок відімкнутися, значить ніхто не має права їм перешкоджати. Знову ж таки, такого не буде. Що, наприклад, там 100-200 власників, і всі 100% бажають це відімкнутися. Такого, звісно, не буде. По тій причині, що в більшості людей просто не буде коштів це зробити. Якщо, наприклад, на будинок є декілька дійсно бабульок, малозабезпечених людей, це ж є таке, ми це бачимо, то, знову ж таки, це право людей. Будемо казати, це, як казати, на совісті кожної людини. Є бідні, є багаті, і можуть допомогти сусіди тим людям, тій бабусі, в якої нема коштів. Можливо, і міська влада, якщо вона буде зацікавлена в цьому процесі, буде якусь. Вибачте, це святе. Це святе для міської влади допомагати, правильно вкладати ці кошти. Наприклад, знаючи, що така ситуація багатьма людьми в місті Сміли, будучи, наприклад, якби я був міським головою, там знімали мене чи залишали мене, да, і тут мені виплачують 800 тисяч пособія. Мені було просто соромно ці кошти отримувати, знаючи, що така ситуація. Знову ж, дивіться, кого ви будете обирати, кого беремо ми міським головою, депутатом, а так далі будемо і жити. Тому що, дійсно, децентралізація влади, не сильно за нами зараз будуть дивитися, там, чи область, чи держава, ми самі повинні регулювати. Жалітися не буде кому, жалітися, ми повинні самі себе утримувати. Знову ж таки, паралельно з цим питанням йде питання гарячого постачання води, гарячої води постачання. Про яке вже давно забулися. Ми забули, що дійсно в нас колись у Смілі була гаряча вода, і ця гаряча вода була дуже, практично во всіх оселях, навіть в гуртожитках нашого міста, в деяких навіть приватних домоволодіннях було гаряче постачання, які були ближче до котелень, до централей. Ми про це забули, що воно було, і я так думаю, що в кожному квартирі зараз є гаряча вода. Тому що нинішні технології це дозволяють зробити. І знову ж таки, коли буде автономне чи індивідуальне опалення, і, як правило, електричне опалення, то і гаряче водопостачання буде дешевше, тому що воно буде працювати в одній системі на одному енергоносію. Більше, як для мене, як на мою думку, то більш ефективне це електропостачання. Тому що буде заведене тільки одне джерело енергії, електрика. Якщо буде газове постачання, все одно без електрики не обійтися, тому що насос повинен працювати. Все одно, треба в розетку вімкнути. Все одно треба в розетку вімкнути. В більшості осель, де газове опалення, все одно без насоса не обійтися. І якщо, наприклад, немає світла, а є газ, то все одно буде в будинку холодно, тому що газова система сама без електроенергії працювати не буде. Є можливість зараз, і я так вбачаю, що потужності іменно підстанції, трансформатори, в деяких містах навіть і кабеля, в деяких районах міста і кабельна система, це дозволяє, тому що коли все це прокладалося, все це працювало, це було розраховано на великий промисловий потенціал міста Сміла. Тому запас іменно енергетичний в частині розподілу електроенергії у нас є. Знову ж таки, це повинно працювати в першу чергу місцева влада. В першу чергу місцева влада, повинні працювати спеціалісти, які є в органах місцевого самоврядування, які повинні розбиратися в цьому. Якщо ні, то залучати бізнес, залучати інших підприємств, мати досвід в містах інших, як це все працює, як це робиться.
У нас, бачимо, наради по підготовці до опалювального сезону почались фактично вже в кінці літа лише. Так, і з боргів, які треба борги, кому і що. Так, і от мені так здається, що нове міське керівництво, яке прийде, воно повинно мати оцю волю. Тому що до цього всі обіцяли і постійно боялися, так сказати, прийняти оце вольове рішення. Буде централізовано, де шукати, які квартали відокремлювати. Ви ж бачите, в нас завжди так відбувається, що перед виборами починають загравати перед виборцем. І дійсно треба говорити правду, дійсно говорити ту правду, яка вона є. І чому зараз місцева влада боїться сказати правду? Якщо ми не заплатимо ці борги за газ, немає вероятності, що нам дадуть цей газ. Що опять по чиїсь команді будуть відкривати задвижку, відкручувати крана, і ми отримаємо ще більші борги за газ. Ви передбачаєте, але що цей опалювальний сезон буде теж проблемне входження в нього? Ну, є перспектива, що опять буде тепла зима і буде все нормально. Якщо звичайно холодно. Тому я звертаюсь в першу чергу до керівників, до голів ОСББ. Зважте свої можливості, зважте свою необхідність в цьому. Зустріньтеся зі своїми мешканцями і вирішуйте це питання. Тому що далі так пускати на самотюк – це важко. І знову ж таки, чревато різним непонятним діям, які можуть виникнути. Треба стимулювати міську владу, все ж таки працювати пропозиції. Якщо зверху влада не хоче, або не може, або не розуміє, то потрібно, щоб тоді знизу щось працювало. Добре, я дякую вам за такий об'ємний розмову саме на цю складну тему. І наступного разу, я гадаю, ми вже поговоримо не на менш проблему темну, це все-таки водопостачання в місті, адже це теж… І каналізація. Це так воно в комплексі. Добре. Треба це теж обговорити. Добре, дякую. Дякую всім, хто дивився цю програму. Всього найкращого. Дякую, до побачення.